Радіо «Армія ФМ», військове телебачення і інформаційне агентство «Армія Інформ» здійснює максимальну медійну підтримку, аби наші захисники були обізнані в їхніх фінансових правах. У нас в ефірі Радіо «Армія ФМ» присутня начальниця управління захисту прав споживачів фінансових послуг Національного банку України Ольга Лобачук. І ми з нею говоримо стосовно захисту прав військовослужбовців. Це спільний медіапроєкт з Міністерством оборони України. Перше питання: чи може військовослужбовець, гарячіше таке питання, на час ведення бойових дій, на час його служби розраховувати на підтримку держави і на розуміння Національним банком України тієї ситуації, яка склалася, і відповідно неможливості військовослужбовця сплачувати відсотки по кредитах, тіло кредиту і таке інше? Ми розуміємо всі, що яка в нас економіка, ми розуміємо всі, що калібри прилітають і по підприємствам реального сектору, ми розуміємо, що це схід, де були підприємства виробничі. Частково деякі там працюють не в окупованих регіонах, частково деякі взагалі не працюють, знищені. Тобто за час воєнного стану не тільки військовослужбовці, а всі, у кого є споживчі кредити, це всі кредити, автокредити, іпотеки, тут і все входить. Чи просто кеш-кредити, вони мають право не сплачувати по графіку, жодної відповідальності за таке прострочення кредитор не має права нараховувати. Звичайні відсотки так має, тобто вони можуть просто накопичуватись, але не мають права, в принципі, нараховувати будь-яку відповідальність, якщо не платить тимчасово. А додатково був прийнятий нами новий закон нещодавно, який, власне, в принципі забороняє, якщо військовослужбовець дійсно хоче кредитору спілкуватися з ним по, в принципі, поверненню кредиту. З ним, з його близькими і так далі. Для цього військовослужбовцю треба, сфотографувати, подати до кредитора шляхом контактів, які мають бути на сайті цього кредитора. Це також обов'язок, щоб було зручно. Певні документи. Якщо немає довідки по формі 5 стандартній, яку видають військовослужбовцям, зрозуміло, що у всіх ситуація різна, хтось там пішов добровольцем і тому подібне. Ми законом прямо передбачили, що можна навіть від руки зробити ту довідку без зазначення секретної чи там якоїсь інформації, яка там для військових є важлива і щоб вона не попала в руки ворогу, але з там з гербовою печаткою, яка зазвичай є там при штабах якихось мінімальних і тому подібне. Тому ми просимо, якщо є таке бажання військовослужбовців, як тільки ви цю інформацію надати кредитору, не мають права під час всього воєнного стану та ще плюс 3 місяці після закінчення турбувати ні близьких, ні особисто самого військовослужбовця, який є боржником по кредиту. А як тоді довести те, що військовослужбовець спрямував ці дані до кредитора, і кредитор вже зобов'язаний вчинити ті дії, які відповідно до закону він має вчинити, тобто не вчиняти тих дій, які заборонені? Якщо кредитор посміє, власне, не звертати на це уваги, то звичайно звертатися до нас. Повірте, відповідальність дуже велика. Ну, якщо кредитор зробив вигляд, що він листа не побачив, звичайно, тут потрібно писати нам і давати власне копію цього імейлу. Копія імейлу передбачає саме там, де написана адреса цього кредитора, ця адреса у нього є на сайті, ми її також бачимо. Наші кредитори чудово знають нашу позицію по дотриманню вимог до етичної поведінки по колекшену, а це в тому числі вже також вимоги до етичної поведінки, там дуже великі штрафи, і реагуємо ми дуже швидко. Тому, повірте, я думаю, що 99% кредитори, в принципі, не будуть такого робити, будуть радісно приймати таку інформацію. Етичну поведінку по колекшену – це мова йде про поведінку колекторів, так званих, правильно? Ну, дивіться, є хибна думка, що це тільки колектори якісь незрозумілі. Це не тільки колектори, це може бути сам кредитор. От я, от банк, видала кредит, я маю право від власного імені врегульовувати, там є служби, які працюють і тому подібне. Тобто це може бути не тільки якась колекторська незрозуміла компанія, це може бути сам кредитор, який від власного імені вимагає повернення боргу. І від самого військовослужбовця, і ще від близьких осіб. Ну, багато також близьких осіб не знають, якщо вони не офіційна сторона договору, тобто не підписували нічого. А вони мають право відмовитися від взаємодії. Це вже давно це існує, але, на жаль, не всі люди це розуміють. І заборонено турбувати насправді близьких осіб тільки тому, що вони близькі особи, якщо вони того не хочуть. Але для військовослужбовців зараз ми ще раз це підкреслили, ще раз про це прямо прописали в законі, прямо прописали додаткову відповідальність і будемо, звичайно, максимально оперативно реагувати. Ну, враховуючи те, що ми зараз в військовому стані, і, напевно, трошки не час кредиторам турбувати саме цю категорію всіх. Чи можуть розраховувати військовослужбовці не тільки на розуміння регуляторне Національного банку України, а і саме грошове? Мається на увазі сплата пені за несплату відсотків? Заборонено зараз нараховувати. Не дай Бог, хтось нарахує, будь ласка, скажіть нам. Відповідно до закону ми застосуємо адекватні заходи впливу, які в нас є. Просто люди зазвичай самі, бо просто там, не знаю, пишуть від себе пост в Фейсбуці, там, які побачать, які рідні або друзі, самі намагаються щось там довести кредитору, ну все простіше. Є регулятор, є захист прав споживачів. Ну, якщо ви нас там захищаєте, то ми маємо захищати тут. Тому, будь ласка, не давайте нам цю інформацію. Заборонено нараховувати під будь-яким соусом, комісія за несплату, підвищений відсоток і тому подібне. Заборонено на весь період дії воєнного стану.
Тому, будь ласка, повідомляйте про такі факти. Вмикайте Армію ФМ, слухайте нашу програму. У нас завжди дуже цікаві гості. Саме завдяки цій програмі ми наводимо комунікацію як між цивільними, так і між військовими. На Армія ФМ темі ефірів вони підбираються як теж як для цивільного, так і для військового контингенту. Цивільні можуть звертатися до військових, а і чим вони можуть бути корисними. Так само і військові, чим можуть бути корисними для цивільних. Це така краплинка інтелекту для всіх. В ефірі Армія ФМ. Зі свого боку, маємо подякувати Національному банку України за те, що намагаються інформувати якомога ширшу категорію населення і, зокрема, наших військовослужбовців про їхні фінансові права. Тепер же питання стосовно цих кредитних канікул. Як це стосується саме військовослужбовців, на що вони можуть розраховувати? Дуже велика хибна думка, що кредитні канікули – це якесь зобов'язання кредитора. Насправді ні. Кредитні канікули – це добровільне бажання вашого банку чи фінансової компанії тимчасово, враховуючи ситуацію, до речі, більшість банків так і зробило на початку війни, там, наприклад, не нараховувати і звичайних відсотків також. Не тільки там пені штрафи за прострочення, і звичайних відсотків також. Зараз практично всі кредитори відновили таке. Ну, тому що зрозуміло, банки, наприклад, це не їх кошти, це кошти вкладників, вони розуміють, що вони не повернуть депозити, якщо не почнуть тих, хто може виконувати свої зобов'язання, власне, збирати ті погашення. Вони знову почали нараховувати звичайні відсотки. Відразу скажу по банкам, вони дуже зараз, ну це буде дивитися від банку до банку, але в переважній більшості банків, коли звертається військовослужбовець з великої поваги до наших захисників, вони йдуть на індивідуальні умови для конкретно цієї людини, цього боржника. Він там пише, я такий-то такий, то ну щось прикладає, бо там зі слів нас всі стануть військовослужбовцями, всі, хто має кредити. Прикладає, наприклад, ці ж самі документи, просить не турбувати його, не турбувати близьких. І просить про можливі варіанти реструктуризації або тимчасового перегляду графіку нарахування цих відсотків. І більшість кредиторів піде на зустріч, але це добровільно. Це не по закону або по якомусь розпорядженню з банку. Це виключно, якщо кредитор захоче. Як стосовно реструктуризації? Реструктуризація – це поняття перегляду всієї суми боргу і, власне, прощення її частини. Для цього повинна бути підстава якась серйозна. Це втрата доходу, погіршення майнового стану, суттєве. Тобто просто так по бажанню боржника реструктуризації не роблять. І зазвичай повністю переглядають сам графік платежів, сам борг. І зазвичай, ну, в більшості випадків це часткове прощення якоїсь суми, щоб можна було виплатити все інше. Там подовження терміну кредиту і тому подібне. І зазвичай це дійсно якісь підстави по типу, ну, нічого платити, об'єктивні. Людина приходить до банку, банк іде на зустріч, розуміючи, що, ну, так нічого не повернеш, що з неї візьмуть ці людини. Але окей, якщо ми зараз домовимося, там ситуація виправиться через якийсь короткий період часу, там хоч якісь платежі вносять, ну, щоб воно якось закривалося. Тут також це може бути, але це може бути не у зв'язку з погіршенням фінансового стану, а в зв'язку з особливими моментами, і також про це треба домовлятися з самим кредитором. Тобто це якийсь буде мікс кредитних канікулів, тобто за власним бажанням кредитора. З іншої сторони, так, можна щось переглянути, якщо кредитор захоче, але треба поговорити з кредитором, що от не можемо сплачувати, можна, як можна переглянути, подовжити строк виплат, чи зменшити відсотки, чи щось частину простити, ну і тому подібне. Це потрібно домовлятися з самим кредитором. Тобто не однобічна дія, а за згодою сторін. Звичайно. Умовно кажучи. Так. Прийнятий новий закон про колекторів, і в цьому законі є доволі жорсткі норми, про які ви вже говорили, але як воно буде діяти? От, наприклад, якщо колектор, він все ж таки не вгамовується і діє протизаконно. Вже вгамовується. Ми минулому році, коли був прийнятий колекторський закон, в принципі, по всім боргам, ви, я думаю, всі чули, наскільки жахливо працював наш колекторський бізнес в Україні. Ми були дуже жорсткі в плані застосування штрафів, майже на 2 мільйони за декілька місяців, зупиняли ліцензії компаніям, тобто працювали по максимуму, щоб цього не було. І ринок чудово знає нашу позицію. А якщо таке буде з доказами, записами розмов, скрінами, будь-чим, що може підтвердити ненормальну, агресивну, нав'язливу комунікацію, не дай Бог там образи, тому от все те, що погане було, це все заборонено. І якщо, не дай Бог, таке є, звичайно, до нас і захід буде штраф перший. І відповідно після третього там вже зупинка ліцензії або повністю виключення з реєстру. Про які нововведення йдеться?
які для нас досі не відомі для широкого загалу. Ви спеціаліст банківського сектору, а це доволі така вузька спеціалізація. Насправді там дуже багато чого є цікаво. Наприклад, військовослужбовець, якщо ж сам не може передати фото тієї самої довідки, так і відмовитися від взаємодії, це може зробити близькі особи. А більше того, ми прокомунікували з ринком ніяких підтверджень з тих близьких осіб, щоб не вимагали. Ну, тому що це якось вже трошки. Наскільки вони близькі мають на увазі? Ну так, да, вони там починають мені питати, що це не офіційна дружина чи ще щось. Ну, якщо у вас є довідка, будь ласка, прийміть. І якщо людина не може фізично, враховуючи в умовах, де вона знаходиться, вам написати той імейл, то будь ласка, прийміть в такому вигляді. Так само там додатково це не тільки для військовослужбовців, наших захисників, а також для тих, хто вже має інвалідність по власне в результаті того, що воював. Це відноситься до тих, хто пропав безвісти, щоб їх родичів не чіпало, тому що зараз явно не до того. Так само по військовополоненим і тим, хто загинув. Це принципова позиція наша, це принципова позиція Комітету Верховної Ради. На щастя, в нас таких людей не так багато. Банки і фінансові компанії повинні трошечки поступитися своїми інтересами для таких категорій осіб. І якщо вони хочуть, не чіпати їх. Весь воєнний стан плюс 3 місяці після. Це стосується, в тому числі, спадкоємців, якщо це особа загинула. Це 90 днів мається на увазі? Після... 3 місяці і плюс 90 днів після, так. Угу. Після завершення військового стану? Ну, завершення військового стану 90 днів плюс. Коли це все закінчиться, а закінчиться 100% скоро, в нас залишаться спогади про ці часи, і я хочу, щоб люди про це знали. У мене в піцерії лунає армія ФМ. В ефірі рота «Підйомна армія ФМ». Ми ростемо разом з українською армією. На цій війні у нас є різна зброя. Байрактар давить ворожих зміїв, Нептун відправляє крейсери годувати риб, а гривня забезпечує наше військо. Зараз в країні 14 мільярдів монет, які можуть стати дронами, танками та ракетами. Тому НБУ починає мобілізацію монет на потреби ЗСУ. Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні. А ми відправимо їх прямо на фронт. Чому така зацікавленість саме у цих копійках, гривнях металевих, можете пояснити? По нашим підрахункам, в нас є чітке розуміння, як тих, хто власне ті гроші продукує, як паперові, так і в монетах. Якщо це там 10 мільйонів людей, які принесе там потрошки, то повірте, воно вже виходить дуже нормальні суми. Ця сума додатково також може бути гарно використана для наших військових, для допомоги, для закупки чого-небудь і тому подібне. Можливо, зважаючи на те, яка зараз увага до України в світі, зокрема, яким тиражом розходиться ця марка, славнозвісна, можливо, люди виходять з того, що і ці монети потім будуть коштувати значно більше, саме тому їх збирають. Національний банк виготовляє, особливо зараз, і там є у наших колег великі ідеї, як зробити так, щоб все-таки там іноземців ще більше залучити на донати до нас, на підтримку наших Збройних сил. Це якраз ті монети, які іноземним візьмати не цікаві. А ці монети – це просто людей десь вони лежать. Наприклад, в мене є монети, в мого сина є монети, він збирав ту ж саму копілочку, вони досі там зберігаються. І ми готові їх принести. Декілька банків, які комерційних, які ці ініціативи підтримали, яких є мережа відділень, яка дозволяє зручно це прийти. Там був Пумбанк і, здається, Ощадбанк. Тобто це ті банки, які дуже широко мають мережу відділень, щоб людям було зручно в будь-якому місті України, де це доступно ці відділення, принести ті всі монети. Туди вони мають зобов'язані взяти, нам передати без там комісії, відкриття карток чи ще там чогось. Просто принесіть, там має стояти така штучка, як скринька, і туди отримати ті монети. І воно все буде оформлено як донати на ЗСУ. Звичайно, наш рахунок відкритий. Ми дуже багато вже назбирали, дякуючи нашим громадянам дуже багатьох країн, які до нас прямо, не пам'ятаю, скаржилися. Я тут зі штатів не можу вам перерахувати технічно, бо там щось. Да, і ми розбирали з Нової Зеландії, з таких країн, яких навіть не очікувала. І ми зібрали, що там дуже багато. Там, наскільки пам'ятаю, ми даємо звітність, там майже 19 мільярдів вже перерахували на допомогу Збройних сил України. Це, звичайно, передається офіційно по запиту Міністерства оборони, інших відомств, які в нас просять. І зрозуміло, що якась категорія людей дійсно не стільки донатить, от ми це бачимо по нашим надходженням, як, наприклад, перший місяць війни, тому що в них просто свій дохід впав. Ну, їм, але донатять менше, але дають. Я особисто допомагаю. У нас є хлопці, які служать у мене в підрозділі, які добровільно пішли воювати. І ми максимально все робимо, що потрібно для того, щоб дійсно допомогти. Я думаю, в цьому Україна єдина і в цьому це є ця сила. Просто включити армію ФМ, бо ми військове радіо. Чуємо, що ми не очікували такого від військового радіо, але очікуйте і очікуйте ще більше. Я хочу сказати, I will attack and I'm sure you like it.
Ще маю поставити наостанок запитання стосовно фінансової стабільності. В нашій країні дуже багато чуток, також наративів іде. І, зокрема, от у нас зараз з'явилася ця ситуація з офіційним курсом і різницею з комерційним курсом, шаленою різницею. І тепер вже стало всім зрозуміло, що вона була штучна. Тут, скоріш за все, не ворог, а жадібність. Це конкретний бізнес, який зрозумів, що він може гарно заробляти. Якась певна кількість людей також зрозуміла, що вона може непогано заробляти. І люди зараз психологічно об'єктивно травмовані війною, і вони дуже швидко хапають цю паніку. Вона моментально розкручується. Буквально там на протязі дня воно може стати вже до якогось апогею. Не зрозуміло, якщо колись на це потрібно було тиждень-два. Ну, умовно, так? Ми просто це аналізуємо, дивимося у порівнянні. Це просто жадібність абсолютно людська. Вони не думали про інтереси держави, вони не думають про збереження золотовалютних резервів, не думають про стабільність економіки, не чують заклики Національного банку. Наш валютний готівковий ринок, він є дуже специфічний. Зараз відкриті кордони і з'явився так званий банкоматний туризм. А коли на цій різниці між зафіксованим курсом, наприклад, і курсом, який відповідно є на конвертації, народ виїжджав за кордон дуже легко. Звичайно, жінки, яких власне пропускали через кордон, легко пропускають досі. Знімали там валюту, приїжджали назад до комерційних обмінників, давали курс набагато більше і заробляли власне таким чином. Абсолютна маніпуляція, яка дуже сильно впливає і негативно нам дає результат на золотовалютні наші резерви. Основне завдання Національного банку – стабільність грошової одиниці та збереження золотовалютних резервів. Без цього ми економіку не піднімемо. Наше завдання – забезпечити фінансову стабільність, і ми її забезпечуємо. Щодо курсу, все дуже просто. Я розумію, що резонанс викликало саме табло, бо люди якось що говорять, що ми зробили правильно. Тому що, по-перше, там комплекс був дій саме для небанківських обмінників, бо вони почали малювати курси 50, 45, банки 38, у них 45, і люди ж не заходять на сайт банку. Вони і не купують вони стільки валюти, насправді, звичайні громадяни. Вони вранці йдуть на роботу, бачать 45, ввечері йдуть, бачать 50. У них істерика, у них паніка, вони починають зрібати в магазинах все підряд. І вони починають оце от вірити. І оце от нагнітання і настільки розпалювання ситуації дуже сильно, м'яко кажучи, нас стурбувало. Ми зрозуміли, що небанківські обмінники почали дуже зловживати свою валютну лібералізацію, можливістю торгувати саме готівковою валютою. Тому Національний банк дуже швидко прийняв постанову, там комплекс заходів, ми там посилили навіть вимоги до самих приміщень з відеонаглядом, сейфами і тому подібне, щоб вони не так розслабляли, щоб забезпечити все-таки безпеку для наших, в тому числі, споживачів. І додатково так ми заборонили показувати на табло. Все дуже просто. Це психологія. Дуже багато недооцінює в нас народ саме оце колективне підсвідоме. Валютний ринок, особливо готівковий, він завжди реагує на масовий сегмент. Це населення, яке панікує. Як тільки населення панікує, ми відразу це бачимо на курсі валют, в тому числі на офіційному нацбанківському. Тут населення почали нагрівати. Почали нагрівати дуже сильно. Ви бачите, що сьогодні курс вже який? Навіть там з якимось новим податком максимум 39. Так, 38,5 сьогодні. Не 45, не 50. І це та об'єктивна реальність, за яку ми боремося. Це доводить, що він був штучним підміром. Абсолютно. Це за визначенням олігополія, тобто змова. Відбулася змова на ринку. І банківські обмінники. Так, банки цього не робили. У банках все набагато жорсткіше і по нашим вимогам. Вони, в принципі, більш відповідальні, тому що ну, вони великі, у них багато клієнтів, у них немає сенсу цим таким займатися. Так, це не банківські обмінники, тільки до них були такі вимоги. І зараз Національний банк проводить активні їх перевірки. У нас там купа вимог. Ми про це говорили, що це маніпуляція, це абсолютне спекулювання. Ми поставили дуже жорсткі і так трохи креативні вимоги, які просто не вводили в оману людей. Тобто на табло висвічувалося абсолютно брехня. І ми вирішили, враховуючи, що ті табло бувають різні, бувають картонки, бувають ну що завгодно, там ці всі різні макети. Ми тут не стандартизуємо, це фізично неможливо в короткий строк. Нам потрібен результат швидко. Тобто ви побачили, що навіть з неділі вже, в п'ятницю ми це вели, в суботу набрали чинності, з неділі вже курс почав падати. В тому числі на таких так званих сайтах-агрегаторах в інтернеті, там де аля ну, чорний ринок валюти, не такі називаються. То це той показник, який відображає власне ці всі спекулятивні максимальні курси. Він почав падати. Зараз він дуже суттєво впав, і він дійсно наближений до реального. 36,6 Нацбанк встановив максимально наближений до реалій курс для того, щоб власне втримати ото все. І так для економіки, для бізнесу і для громадян. Тому я розумію, що дуже зрезонувало це табло, але може на краще люди хоча б звернули на це увагу, почули нарешті Національний банк, що це є спекуляція. Такий наратив може бути цікавий тільки ворогу. Почитайте нас на сайті, ми дуже намагаємося просто писати, що ми робимо, як ми робимо і чому.
довіряйте своєму регулятору. Ми втримаємо це все, якщо нам населення допоможе. Тому що воно правда працює психологічно. І краще на період воєнного стану цю брехню прибрати. То замість того, аби зараз панікувати, що прибрали табло, краще заходити в обмінник і казати ці цифри, які ви щойно озвучили в ефірі, які дуже просто запам'ятати, тому що таки саме таку температуру має людське тіло 36,6. Це комплекс, який спрацював і дав зрозуміти цим надавачам фінансових послуг, що довго ми з ними, власне, говорити на філософські теми не будемо. А ситуація на валютному ринку, особливо готівковому, нас дуже турбує заведення населення в паніку, коли вони починають стандартно гребти гречку, яка їм не потрібна в такому об'ємі. І тому подібне. Тому вони все зрозуміли, зараз відбуваються перевірки за невиконання, призупинення, позбавлення ліцензії. Ми дуже рішуче настроєні в цьому напрямку. Додатково ж дуже просимо громадян, якщо ви бачите в своїх містах, бо зрозуміло, Київ ми бачимо всі, так, ми постійно переміщуємося, я там можу сама побачити, якщо, не дай Бог, там за щось написала на табло, 50 вже не пишуть. Пишуть 39, але все-таки це заборонено, або там розмістили якісь ці от картонки при вході, так, якісь стенди, ще щось з цими курсами, чи ще ви бачите якісь порушення, наприклад, квитанцю не дають. Або курс в наказі, який там на касі висить, ми його зобов'язали показувати з курсами. Інший, ніж той, що в квитанці. Таке також буває. Будь ласка, з фото, з зазначенням, що це за обмінник, де він знаходиться, яке то місто, і до нас. Можна в нашій формі в онлайн на сайті написати нам звернення, прикріпити ото все, і ми це все обов'язково розглянемо і, власне, відреагуємо. Пані Ольга, ваші особі дякуємо Національному банку України за те, що контролюєте ситуацію в нашій країні, не дозволяєте ніяким провокаціям фінансовим тривати, принаймні, і зупиняєте, якщо ви розумієте, що в цьому є потреба, і захищаєте наших воїнів. Я нагадаю, що це спільний інформаційний проект Національного банку України та Міністерства оборони України, який називається «Знай свої права». Ми сьогодні говорили стосовно фінансових прав військовослужбовців та їхніх захисту під час воєнного стану і ще 90 днів після цього. Говорили стосовно того, як вгамовувати колекторів, які не дослухаються, які не виконують норми нового закону про колекторів. І, відповідно, на останок ми обговорили ситуацію з готівковим обмінним курсом і припинення маніпуляцій, які були доведені Національним банком саме як провокаційні. І в підсумку ми зараз маємо курс точно такий же, як температура людського тіла, 36,6. Пам'ятайте про це, все в Україні стабільно, все буде Україна. Дякую.